1 вересня нова школа у Хриплені прийматиме своїх вихованців. 9 навчальних класів, спецкабінети, санвузли та меблі. Перший етап ремонтних робіт підходить до завершення. Наразі чинна школа могла прийняти лише сотню школярів. Усі інші змушені були добиратися до Івано-Франківська, стверджує дирекція школи. Відтак новий корпус був необхідним. Всі роботи швидко рухаються, також і по обладнанню є досягнена домовленість, що майже 80-90% все обладнання буде поставлено до 1 вересня. Кабінет біології, хімії, фізики, інформатики. В проєкті є кабінет іноземної мови на майбутнє, що може його зробити, відповідно, і майстерні для трудового навчання. Наразі до ладу доводять другий поверх нового навчального закладу. Тут у 4 класах залишилося встановити підлогу та вирівняти відкоси, кажуть підрядники. Також на фініші і зовнішні упоряджувальні роботи. Робиться вхід в школу. Доставляється плитка, фугується. Благоустрій біля першої черги вже повністю готовий, трава засіяна, ведеться полив газонів, так що готуємося на 1 вересня, що вже перша черга буде повністю закінчена, буде місце для проведення лінійки. З початку навчального року здобути знання у комфортних умовах зможуть понад 300 хриплинських школярів. Чиновники переконані, це неабияк розвантажить міські заклади освіти. Тішимося, що не тільки дитячі садочки відкриваємо, а й маємо сучасну школу. Загалом в селі Хриплин відкритий дитячий садочок, зараз школа. Будується нова каналізація і зараз розпочинаємо роботи по дорозі на вулиці Автоломашівській. Новий спортзал та актова зала – це наступний етап спорудження другого корпусу. Підрядники його зведення розпочнуть уже цієї осені. Віра Ковцун, Світозар Савчук, новини на Вежі.